Особливі подушки на фронт та для шпиталів робить 80-річна пані Валентина. Кожна подушка пошита пенсіонеркою та її подругами власноруч. Уже пошили і відправили захисникам понад 3000 подушок. Оце для прифронтового шпиталю. От. Подушка така, що можна і дійсно цю навлічку можна і поміняти, і випрати, і зручно. На початку Великої війни пані Валентина евакуювалася з Житомирщини на Хмельниччину. Там вона взялася готувати тушкованку та робити окопні свічки для наших воїнів. А коли окупанти накивали п'ятами з півночі України, повернулася до рідної хати. Але і там без діла не сиділа. Допомагала різати тканину для маскувальних сіток. Аж раптом почула від знайомої, що та шиє подушки для танкістів. Ідея пані Валентині сподобалась. Удома знайшла рештки тканин і взялася до шиття. За кілька днів перші подушки поїхали на фронт. У Фейсбуці хлопчик написав, що це те, що треба, саме те, отак. І коли я оце отримала таке добро, то ми вже не зупинялися, ми вже шили і шили. І почалося. Сусіди почали приносити тканину, волонтери надсилати синтепон. Долучилися сусідки, подруги та їхні онуки. У вільний від школи або гуртків час я пишу листівки 90 псалом або відношу тканину від бабусі до Валентини Николаївни. Нині в команді Валентини працює 6 майстринь. Одні шиють, інші наповнюють подушки. Режемо отак для удобства. Заповняємо до краю. Заповнені, розрівняли. Потім зять Валентини разом із іншими небайдужими відвозить подушки волонтерам. Так допомога від швечок потрапляє на фронт та до шпиталів. Везуть скрізь. В Бахмут везуть, Краматорськ везуть, в Запоріжжя туди. І вони нам присилають навіть звіти. Військові з нашими подушками, і воно дуже надихає і гріє душу. Подушки від пані Валентини дають змогу військовим краще виспатись на фронті. А танкісти та водії підкладають їх під поперек, рятуючи спину від забою. Разом із подушкою український воїн отримує смаколики та підбадьорливу записку. Це допомагає захисникам не тільки краще відпочити, а й мотивує рухатись до перемоги. Не зупиняюсь. Того, що хочу, щоб було все добре, хочу, щоб перемогли, і вірю в те, що переможемо.